шанки, пасхи та святковий кошик. Вже 5 травня в Україні – Великдень. Чи будуть його відзначати дніпряни і як саме – запитаємо у народних експертів. Дома. На городі. Схожу до церкви, посвятю пасочки, все, що там буде наготовано, і прийду додому, буду святкувати зі своїми рідними. Хто дома. Буду радіти життю. Я просто люблю цей праздник весни, таке свято прекрасне. Як? Ой, зараз війна, Пасха. Ну так, звичайно, можливо, дуже скромно, я б сказала. В церкву сходимо обов'язково. Зараз не так багато часу для цього, а пізніше так, буду допомагати рідним. Але я насправді так свято це не святкую, я атеїстка. Ось. Це більше для рідних. Мабуть, на дачі буду святкувати. З батьками, з рідними. Вдома, з родиною. Та ні, напевно. В цьому році не будемо йти. Ми тільки переїхали, тому самі живемо, а дитину я не хочу поки що брати. Піду до гостей, до своїх, до рідні. Так і будемо святкувати, якщо чесно. Мені щось не дуже хочеться Пасхи пекти. Завжди печу. Ну, може, дитина попросить, то і сиром зроблю Пасху. А так, як завжди, яйця, ковбаску, сальце. Ну що ще положиш? Так плануємо і напасти багато пасочок. З сім'єю, з родиною. Пасху вдома з рідними. Звісно, це традиція кожного року до церкви. Та, мабуть, будемо виїжджати десь поблизу за місто. Сім'їна в кругу. Ну, скоріше всього, родителі посвятять Пасху, а ми вже традиційно всі сім'ю відмітимо. Мама готовить на всю сім'ю, всім роздають родственникам. Ще не знаю, але вже продукти купили. А які? Прикраси, глазурь буду апельсинову робити. Ну, щось новеньке зроблю.